Black Ops 6. Black Ops 6. Black Ops 6. Black Ops 6. Ті Black Ops 6? Black Ops 6? Щось на диво багато оглядів Black Ops 6 українською. І не дивно, бо це виходить перша Call of Duty, яка видається у повному власництві Microsoft, як власники видавця Activision. І, відповідно, перша Call of Duty, що вийшла у Game Pass у день релізу, бо першою нерелізною є Modern Warfare 3. Втім, у мене є таке відчуття, що всіх цих оглядів Black Ops 6 чогось не вистачає. Он воно що. Більшість з них концентруються або виключно на сюжетній кампанії, або приділяють їй більшу частину свого відео. Ну, знаєте, як то кажуть, якщо хочеш зробити щось добре, зроби це сам. Але про все за порядком. Втім, я розумію, чому багато хто робить увагу саме на огляді сюжетної кампанії будь-якої з Call of Duty, бо це єдиний формат, який доступний гравцю практично завжди. Тобто, огляд на сюжетну кампанію Call of Duty нічим принципово не відрізнятиметься по актуальності від огляду на сюжетну кампанію Call of Duty WW2. Але з Black Ops 6 є певна різниця. Я, звісно, міг би розповісти про це наприкінці цього розділу, але вважаю, що ви повинні знати про це одразу. Бо Black Ops 6 – це перша Call of Duty, яка вже не передбачає можливості запуску будь-якого з її елементів офлайн. Тобто, так, я розумію, що є, наприклад, Modern Warfare 19 та всі подальші ігри серії, які теж вимагають постійного підключення до інтернету, але у власників консолей принаймні можливість була запустити пристрій в офлайн режимі та запускати гру з самої консолі чи носія, навіть з обмеженим функціоналом. Тепер же і такої можливості не передбачено. І що навіть для сюжетної кампанії необхідне постійне підключення до інтернету, що свого часу на релізі спричиняло певні складнощі, як ви розумієте. Просто візьміть це до уваги, бо про деякі загальні негативні аспекти гри я розкажу ближче до кінця відео. Отож, сюжетна кампанія. Її події розгортаються у 1991 році, саме у розпалі операції «Буря в пустелі», де багатонаціональні коаліційні сили на чолі зі США звільняли від, увага, окупації Кувейту військами Іраку на чолі зі Саддамом Хусейном. І хоча може здати, що ми нарешті будемо грати за чувака з обкладинки Black Ops Троя Маршала, але ні. Наш головний герой – мовчазний Вільям Кальдерон з позивним Кейс. Задача нашої малої групи – перехопити конвой з Алаві, міністром оборони Іраку, і, відповідно, дуже наближений до Саддама особи. Успішно схопивши його, група помічає підозрілі війська, що наближаються до них. І це не американські і не іракські. Алаві розуміє, що це організація із назвою Пантеон, та згодний здатись у руки нашої групи, ніж до них. Ледь відбившись від Пантеону, герої зустрічаються у точці евакуації, але замість їхнього шофера з-під диму виходить старий знайомий Рассел Адлер та вбиває важливого заручника. Трой з Геро пов'язують його, оскільки той взагалі ще до цієї зустрічі вважався зрадником ЦРУ і США загалом. І на цьому моменті я мушу трохи відступити, щоб пояснити таймлайн цієї конкретної гри у часових рамках Black Ops. Black Ops Cold War, де і з'явився наш знайомий персонаж Адлер, є прямим сиквелом до Black Ops 1. Після нього йдуть події Black Ops 2, але тільки ті, що являються флешбеками на 80-ті, оскільки основний таймлайн гри відбувається у 2025 році. Вже за місяць, по суті. І, відповідно, за той час у Black Ops 2 трапилось багато ключових подій. А саме, смерть Хадсона, Вудс несвідомо вбив Мейсона, а також Менендес, головний лиходій Black Ops 2, прострелив Вудсу ноги з дробовика, зробивши того інвалідом. Цей же Менендес також інфільтрував своїх агентів Молі у ЦРУ, через яких і трапились події вище. І в усьому цьому також звинуватили й Адлера, який, на думку ЦРУ, і був Міллю, або одним з них.
Ось такий розклад ми маємо на початок сюжетної кампанії Black Ops 6. Лівінгстон, як заступник директора ЦРУ, не дуже задоволений результатом, оскільки першочергове завдання зі захоплення Алаві було провалене, навіть якщо натомість схопили цінного зрадника. За це він відсторонює групу Маршала від будь-яких справ щодо ЦРУ, а Джейн Герроу, як спеціаліста з операції ЦРУ, ставить на особливий облік. Тож задача нашої групи – це зрозуміти, що це за організація Пантеон, як вона пов'язана зі Саддамом Хусейном, ЦРУ і як до цього всього причетний Адлер. А збираються вони у маєтку в Болгарії, на березі Чорного моря, що колись було таємним місцем Адлера, де вони зберуться з силами, з даними, узявши до себе в команду 2 нових осіб, спробують звільнити Адлера, людину, що вкрай добре знає про все таємно, що коїться навколо цієї теми. На цьому розповідати сюжет далі, чи тим паче переповідати його повністю, я не буду. І сконцентруюсь на подальших ігрових елементах сюжетної кампанії. Скажу одразу, що якщо ви грали у кампанію Black Ops Cold War, то відчуєте дежавю. Адже загальна подача Black Ops 6 така сама, як у попередній грі цієї підсерії. Ми все ще граємо за мовчазного героя, що не видає звуків, хоча може спілкуватись з персонажами, які йому відповідають. Хаб-локація для перепочинку між місіями, діалоги з різними персонажами, з відповідними ракурсами камери, а також різні сцени взаємодії між тими чи іншими персонажами. Ну і не забуваємо про секрет локацій, щоправда, тут воно суттєво більше і складається з усіх міні-ігор, яких ви зустрінете протягом гри, за виключенням розмови з радіо. З приємного ще те, що якщо у Cold War той гараж був просто конспіративною квартирою для групи Адлера, то от маєток групи Маршала – це прям таки маєток. В тому сенсі, що там вони не тільки збираються і працюють, але і проживають та роблять всякі побутові справи. І з прогресом по сюжетній кампанії ви можете зайти до кожної кімнати та побачити, як змінюються ті чи інші його елементи. І це прикольно, як на мене. Інший цікавий елемент, що наче посилається на Black Ops 3, це розбудова всяких додатків до маєтку. Оскільки група Маршала була усунута від усіх справ у ЦРУ, а користуватись їхніми банківськими рахунками зась, оскільки тих одразу визначать, тому вони лишились практично без фінансування, прямо як я. А тому Вудс просить нашого головного героя, що якщо той десь буде знаходити кошти, най збирає на покупку всякого краму для маєтку. І для себе перш за все. Є 3 основних додатки до маєтку. Тренувальна, де можна покращувати фізичні уміння персонажа, споряджальна, де можна покращувати взаємодію зі всяким екіпіруванням, зброярня, де можна покращувати взаємодію зі зброєю. В останній, до речі, є 3 креслення зброї, яким потім можна буде використати у мультиплеєрові, зомбі-режимі чи Warzone. Звісно, ці всі елементи не є обов'язковими, але якщо хочеться більшого комфорту на високих рівнях складності, то це якраз не завадить. До речі, варто також познайомитись з 2 новими героями. Севаті Дюма – колишній кілер, що працювала в гільдії, одного з найпотужніших мафіозних угрупувань в Авалоні. Фелікс Ньюман – колишній силовик та інженер у Штазі, що переметнувся у Західну Німеччину і вирізняється небажанням більше шкодити людям і брати до рук зброю. Звучить, звісно, дещо сюрреалістично, але якщо ви трохи ознайомитесь з діяльністю Штазі, то зрозумієте, що там дуже глибока кроляча нора. Особливо з урахуванням, що значна частина архівів втрачена. Мені особисто подобається останній персонаж, не скільки тому, що його спроба пацифізму доходить до того, що він постійно носить рукавиці, що втім не заважає йому полювати на тварин в околицях, а тому, що під час бесіди з ним можна відчути цю паузу і вирази обличчя, як він намагається підібрати правильні слова, щоб не балакати зайвого не скільки нам, скільки собі. Знову ж таки нагадаю, що він колишній Штазі. Society is a predatory structure.
Those with power, whether legitimate or otherwise, prey on those without and use thugs, uniformed as I once was, or otherwise, to enforce their rule. The Stasi, CIA, organized crime in Avalon, most assuredly Pantheon, all are institutions of oppression. I bloodied my hands, burdened my soul with complicity, and now I live in shame. Never again. А от даних про нашого головного героя Вільяма Кальдерона вкрай мало, і це згодом проясниться дещо пізніше у певній місії, від якої я просто сміявся, як відображення зеленого гобліна у виконанні Нормана Осборна з фільму «Людина-павук». І це та місія, на яку звертають або особливу увагу без деталей, ну, щоб не спойлерити приємне, або вже розповідають повністю, розповідаючи, чому вона така крута. І ні, це я не про місію у казино, хоча вона теж нічого так. Особливо цікавий був момент, коли через короткі катсцени ми перемикаємось між персонажами, як це було в останній місії кампанії Vanguard. Так, це було одне з небагатьох приємних елементів тої кампанії, тому я її запам'ятав. Хоча абсурдно кумедно, що коли Вудс просить нас збирати готівку для покращення маєтку, ми, знаходячись у чистому ззаді того казино, не можемо взяти собі цієї готівки. З причини тому що. Якщо загально розповідати про геймплей сюжетної кампанії, то це можна описати як шведський стіл від розробників. Тобто вони часто пропонують дуже різноманітні місії локації, і нерідко вони пропонують декілька способів досягнення цілі у місії. І річ навіть не про механіку стелсу, бо навіть вона часто є опціональною, і у разі провалу можна легко перейти до звичної спинно-мозкової стрілянини. Таке враження, ніби розробники намагались передати якомога більше всього зараз, щоб поставити питання до гравця. Як тому захочеться проходити ту чи іншу місію, прориваючись з боєм на пролом, як у старі часи бойовиків, чи в шпигунському стилі непомітно прибирати ворогів та прокрадатись у потаємні місця. Серед інших аспектів це багато міні-ігор, від зламку замків і підбирання паролів до підбирання коду і зламу сейфа. До речі, лише останнє є опціональним, з якого можна отримати немало грошей на закупівлю бонусів. Але раджу займатися цим тільки якщо ви справді полюбляєте знаходити всякі секрети на мапі чи завершувати їх на 100%. Як я, наприклад. Бо для фарму грошей є певне рибне місце, тож на перше проходження просто насолоджуйтесь геймплеєм та його постановкою і залиште грінд наостанок. І остання новинка в сюжетній кампанії, яка дуже відсилається на подібні елементи із Black Ops 3, це рюкзак зі спорядженням. Гравець може мати при собі по декілька штук 8 різних предметів, які дають різні ефекти. Від транквілізатора для усипляння ворогів на відстані і аж до вибухового ножа, яким можна керувати у повітрі у слоумо. А відповідні покращення у споряджальні дозволять мати більшу їх кількість предметів, а не різноманіття, а також посилює їх властивості. Що можна сказати про сюжетну кампанію Black Ops 6 наостанок? Крім того, що більшість людей дуже її нахвалює за ті чи інші рішення, за її тривалість, у порівнянні з Modern Warfare 3, а також, на диво, досить малу кількість повністю зрежисованих катсцен, окрім як на самому початку та перед кожною місією. Бо решту інформації можна дізнатись просто зі слів NPC, поговоривши з ними або спостерігаючи за їхньою розмовою. Загалом це можна описати як ідеальний сиквел Black Ops Cold War, де ідеальним сиквелом я називаю твори, що переважно працюють за принципом «зробимо те саме, що й раніше, але більше, об'ємніше, масштабніше». Тож, якщо вам подобалась сюжетна кампанія Black Ops Cold War, то ця вам повинна сподобатись не менше. О, а ще тут можна зустріти Хелен Парк у формі. Ну, все, це, як то кажуть, Absolute Cinema.
Єдиний аспект, який я можу записати до недоліків цієї кампанії, це те, що воно закінчується, по суті, кліфхенгером. І незрозуміло, де саме варто чекати його продовження. Через сезонні катсцени Warzone, як це було за часів Black Ops Cold War, чи вже у наступній частині Call of Duty, яка вийде в наступному році та за чутками буде прямим сиквелом Black Ops 2. Тобто вже того періоду, що про майбутнє. Хоча для нас 2025 рік це вже не майбутнє, а сьогодення. Втім, і знов-таки, сюжетна кампанія Call of Duty – це радше смачна закуска в основній страві під назвою безумовно, що хоч часто і стверджується про те, що Treyarch мали 4 роки на розробку гри, проте їх студія протягом всього цього часу постійно займалась підтримкою додаткових продуктів від інших студій. Наприклад, зомбі-режим Vanguard, рейтинговий режим для MV2 та створення МВЗ для МВ3. А тому для того, щоб суттєво вирізнятись на фоні останніх 3 ігор серії, треба було вигадати щось принципово нове. І цим новим став Omni Movement, або, як я це перекладаю, всенаправленість. Ця система дозволяє робити звичні дії практично в усі сторони, а саме біг в усі сторони, в тому числі назад, ковзання в усі сторони, стрибок в усі сторони, а також можливість розвороту лежачи без переміщення всього тулуба. Чи дійсно це щось нове та таке, що освіжає сприйняття від Call of Duty? Однозначно. Але я це можу порівняти з механікою біг по стінах у Black Ops 3. Тобто, безумовно, стильна механіка, якою так і хочеться користуватись, проте практична перевага від неї не така відчутна, як може здатися на перший погляд. За винятком тих моментів, що тепер лежачі гравці на початку часто здаються за трупи ворогів, а тому ті можуть спіймати на тому, а також та проблема, що анімації переходу з одного положення в інший від третього обличчя часто досить рвані і геть не відповідають тому, чого очікуєш від гри. І це все ускладнюється тим, що динаміка бою тут суттєво швидша, ніж навіть у МВ3, яка своєю чергою була ще швидше за МВ2. Так що у вищих ешелонах скіла вірогідність знайти гравців, що неприродньо рухаються персонажем, суттєво вища. Хоча мені здається, що до механіки снекінг із МВ3, як це було свого часу, воно не дійде. Коротко кажучи, ви радше за все одно будете користуватись саме ковзанням, використовуючи дайвінг хіба що лише для ефекту несподіванки, чи для відчуття власної крутості. Або щоб було круто полежати на спині. Іншим не менш важливим аспектом мультиплеєра є його мапи. На щастя, із цим у Treyarch все чудово, оскільки вони з релізом надали 16 мап, 12 стандартного формату та 4 зменшені для формату на 4 гравці, хоча там можна буде грати й 12. А також найбільш класичний Нюктаун вже 1 листопада. Звісно, протягом релізу багато хто встигне поскаржитись на те, що у цієї гри найгірші релізні мапи в історії Call of Duty, що додатково підтверджує те, що у багатьох гравців пам'ять як у золотої рибки. З іншого боку, ми отримали таку цікаву проблему, яку можна описати як шипмент головного мозку, оскільки у Modern Warfare 3 було цілих 8 варіацій шипмента. І від такого засилля шипмент свого часу та його незбалансовано хаотичної динаміки складається враження, як наче від дітей, що щодня дивляться TikTok по кілька годин. І що як будь-що поза межами того самого додатку все стає супер нудним, бо сучасний світ не намагається його розважити кожні 5 секунд для вспорскування емоційного ендорфіну чи щось в цьому дусі. І тому ті самі малі мапи, що за розміром менші за шипмент, а за динамікою ще більші, вже якось отримали певне негативне сприйняття. Особливо з функцією вибору мап. До речі, це оновлена механіка з попередньої частини Call of Duty, хоча далеко не в ній вона першою з'явилась, нагадаю. Річ у тому, що гра пропонує на вибір 3 мапи. Мапу номер 1, мапу номер 2
і якусь секретну випадкову мапу з решти доступних. І нерідко трапляється таке, що якщо більшість виборців обирають випадковий варіант, і там з'являються певні мапи, то в ту ж мить може піти з лобі ледь чи до половини їх гравців, в тому числі з причини, про яку я розказував вище. Якщо вас цікавить моя суб'єктивна думка, то мені подобаються мапи Derelict, Rewind, Skyline, Subsonic. Деякі мапи я вважаю досить вдалими лише для певних режимів, наприклад, Lowtown, Payback, Red Card, яку можна назвати, напевно, найбільш нелюбимою серед немалих мап, Scat та Vault. Воркута зі спавнами показує себе якось дуже дивно, що мені не подобається. Так само, як і Вавилон, яка, попри те, що це досить мала мапа, дозволяє буквально затиснути команду на їх точці відродження, чого практично не буває на інших мапах. А Нюктаун? Ну, це класика. Тим паче класика. От мапу Протокол я недолюблюю через її левел дизайн, хоча... можливо, для SND воно ще згодиться, але на будь-якому іншому режимі жахливо, не подобається. Про зовсім малі мапи, такі як той же Babylon, Gala, Pit, Stakeout та Warhead, я говорити не дуже хочу, оскільки ви розумієте, що поза режимом Gunfight ці мапи існують переважно для одного стилю гри. Максимально активного геймплею задля швидкої прокачки зброї та або камуфляжів, власне для чого і існував Shipment свого часу. Втім, зауважу, що гравцям все ж подобається мапа Stakeout і не дуже подобаються деякі інші, але через зовсім різні причини. Втім, як на мене, доки значна частина гравців скаржиться на самі мапи, як на мене, суттєво більшою проблемою є спавни на цих мапах. І вони... іноді я просто гадки не маю, як вони працюють. Окей, я розумію, що на вище згаданих малих мапах там ні про який баланс і бути не може. Але я нерідко на інших мапах натрапляв на ситуацію, коли я з'являвся у ворожому тилу один. Або навпаки, я був у досить безпечній зоні, судячи з мінімапи, але у моєму тилу раптово з'являється ворог, про якого я навіть не в курсі. І таке постійно трапляється. Не кажу, що це от прям завжди, але досить часто, щоб мене дратувати. Через це я намагаюсь не грати у Free-for-All. Хоча можу визнати, що левел-дизайн багатьох мап тільки і сприяє тому, що не вдасться контролювати простір перед собою. Через що майже завжди ворог вискочить саме з того кута, на який ти не дивишся. Класичний код-таймінг. Не менш важливим елементом мультиплеєра є, ясна річ, зброя. І вона досить різноманітна, хоча певен, що з цим виразом 4 роки розробки, що насправді не є аж такою правдою, люди очікували, напевно, 50 одиниць зброї на релізі. Насправді менше, всього, здається, 33 одиниці, включно з гранатометами та холодною зброєю, яка, до речі, тепер займає власний третій слот. Звісно, я міг би певну кількість часу обговорювати зброю, що мені в ній особливо не подобається чи подобається, але ж ви повинні розуміти, що Call of Duty, як і багато інших подібних шутерів, це гра-сервіс із відповідними частими оновленнями, поділеними на так звані сезони з батлпасами або ж бабл-квасами і всім відповідним. А тому приблизно сторінка тексту про зброю в один момент просто перестала бути актуальною, тому що Treyarch вирішили переглянути своє рішення щодо балансу штурмових гвинтівок, пістолет-кулеметів та дробовиків зі слагами. В цьому вся проблема поглядів на будь-яку гру, сервіс, в тому числі і той, якого ви зараз слухаєте. Те, що в один момент всі ці роздуми, старання, аргументи можуть бути просто викреслені вже завтра через рішення розробника та або видавця. Однак є кілька моментів, пов'язаних зі зброєю, на які все ж варто звернути увагу. По-перше, Treyarch давно користується таким стилем балансування зброї, що у них практично ніколи не буває градації між шкодою в груди і, наприклад,
шкодою в ступню, на відміну від балансування Infinity Ward та Sledgehammer Games. Це дає більше контролю над ТТК і робить його загалом більш передбачуваним, навіть якщо це виглядає дещо несправедливо, коли гравець може стріляти у ноги та нанести стільки шкоди, скільки в груди. Втім, є інший, більш несправедливий аспект, а саме... Вони, знову ж таки, на відміну від Infinity Ward та Sledgehammer Games, не дуже сильно винагороджують за влучання в голову з автоматичної зброї. Настільки не винагороджують, що хедшоти не мають сенсу для практично всієї автоматичної зброї через низький множник шкоди в голову. Це, звісно, повністю нівелює проблему попередніх частин, коли флінч від влучання підіймало ствол на рівні голови і давало несвідомий хедшот, але створило проблему фрустрації від того, що ти бачиш аж 2-3 хітмаркера влучання в голову, а ворог побіг собі, наче нічого й не було. Так, звісно, у практично всієї зброї є особливий CHF ствол, який збільшує шкоду в голову. Але не дуже відчутно, через що воно практично не змінює ситуацію. Хіба що, якщо робити кілька влучних пострілів в голову одразу. А зробити це з урахуванням збільшеної віддачі зброї та коли ворог виробляє... Ну, ви зрозуміли. Коротко кажучи, розв'язали одну проблему, а заодно створили іншу. Якби ж тільки це було проблемою. От, знаєте, для багатьох гравців, в тому числі для мене, не менш важливим аспектом Call of Duty є здобуття майстра камуфляжів. Золота, діаманта і всього такого відповідно. Black Ops 6 в цьому плані вирішив піти трохи далі. Як і у попередніх 2 іграх серії, він пропонує 4 майстри камуфляжі у всіх 3 режимах – мультиплеєра, зомбі та навіть у Warzone. І навіть суттєво спростили завдання для мультиплеєра. Виконання 9 мілітарі камуфляжів та 2 особливих відкриє доступ до золота, а там вже не складно. А мілітарі камуфляжі у практично всіх випадках вимагають по 100 хедшотів на кожну зброю окремо. Ну... Навіть не знаю, що з цього гірше. Хедшоти у Black Ops 6 чи лонгшоти у Modern Warfare Duo. Ну, принаймні, у першого є режим хардкор. І одразу на релізі гри, а не у той Tier 1, чи як його там з неясними умовами. І, до речі, вперше в історії франшизи завдання на розблокування камуфляжів більше не прив'язані до рівня зброї. О, до речі, за весь той час, поки я писав цей сценарій, розробники вже встигли ще двічі підняти питання множника шкоди в голову. Спочатку суттєво зменшили, через що від нього практично не було користі, а от нещодавно знову збільшили, хоча все ще не настільки сильно, як це було у MV Duo та MV3. І знов проблема будь-яких оглядів на гру сервіс. Ну, годі про негатив. Варто поговорити про щось позитивне, а саме Gunsmith. Все такий же, як і раніше, тільки з вертикальним меню вибору, що одразу робить його потужнішим за попередні версії. Самих модулів хоч і менше, проте вони вже відрізняються один від одного. Це привіт до понад 60 одиниць років'я для зброї Modern Warfare 3 з його горизонтальним списком. Та й балансування модулів у стилі Treyarch. Більшість із них надають ті чи інші переваги та не мають жодного недоліку. Так, це я на тебе дивлюся, Modern Warfare Duo, що за 20% дальності готово мені збільшити час прицілювання удвічі та іншими величезними штрафами, через які простіше було грати зі зброєю без модулів. А оновлена система показу детальних характеристик зброї робить аналіз цієї зброї досить зручним. Хоча воно все ще страждає на відсутність деякої ключової інформації, а тому все ще не дотягується до божественного рівня Call of Duty Mobile. Так, я все ще буду тебе штурхати Modern Warfare Duo та всі твої геймплейні та дизайнерські рішення. О, до речі, щодо дизайну. Загальний інтерфейс майже незмінний, що очікувано, але інтерфейс головного меню та так званого Call of Duty HQ та головного меню самої гри виглядає куди більш зрозуміло та приємно, ніж це було у 2 попередніх іграх серії. Ну,
Так, на цьому фоні практично будь-що виглядає краще та зрозуміліше. Втім, є ще одне питання дизайну у Black Ops 6, яке вже має саме негативний аспект. І ні, я не буду тут розказувати за всякі дивокуваті скіни для персонажів з платних наборів тощо, а про безпосередню видимість ворогів. Тут відчувається ось та проблема, яка тягнеться ще з часів Modern Warfare 19-го і його рушія, через який освітлення діє досить нереалістично. Настільки нереалістично, що нерідко робить приміщення досить темним, і в окремих його кутках можна легко заховатись. Ні, у Black Ops 6 через його шалену динаміку та геть незрозумілі спавни такого практично немає. Проте постає проблема видимості ворогів. Досить часто, якщо ворог заховався за вікном чи якоюсь іншою перешкодою, його не так вже легко помітити, бо око може сприйняти модель ворога як загальний шумовий силует, що відповідно дає ворогу більше часу на реакцію і можливість вистрілити першим, ніж той, у кого стріляють, зреагує на спагалах пострілу зброї та трасери куль. І помітка над ворогом з'являється тільки при прямому наведенні на нього, не раніше, що додатково ускладнює виявлення ворога у нечіткому просторі попереду. Можу навести приклад хорошого розв'язання цього питання із Black Ops Cold War, яке не використовувало рушії від Infinity Ward, а базувалось на рушії Black Ops 4. Так от, там у випадку, якщо ворог знаходився у приміщенні, яке було не дуже освітлене, а гравець був зовні приміщення, яке якраз навпаки досить освітлене, то гра просто накладає зовнішнє освітлення на ворога, щоб виділити його серед темного простору. А також гра має модулі ліхтарика, що суттєво збільшують площу екрана, в межах якого над ворогами з'являється червона помітка. Чи спробують Treyarch щось з цим зробити? Час покаже. Інший аспект, який насправді більш приємний, це аудіо та його балансування. Раніше, за часів Modern Warfare Duo, з цим були відчутні проблеми, оскільки ворога можна було досить легко почути завчасно, із зарахуванням балансування модулю від Infinity Ward раніше спіймати ворога, перш ніж той встигне зареагувати у відповідь. І єдиною протидією на це все була польова модифікація «Мертва тиша», яка мала затримку спрацьовування та видавала особливий звук при активації. У Modern Warfare 3 є спеціальний перк взуття, який дозволяє переміщуватись суттєво тихіше, що вкупі з балансуванням модулів МВ3 зробило гру більш динамічною та такою, в якій візуальна реакція на ворога має більше значення. У Black Ops 6 ситуація ще більш особлива. За ідеальних обставин, яких можна досягти, напевно, хіба що в SND, можна досить чітко почути гравця, що бігає. І навіть є спеціальна функція в налаштуваннях, яка дозволяє зробити звук більш реалістичним з погляду роботи звуку в умовах закритого простору, тобто реверберації. Так, це той самий pay-to-win елемент за $20, про який ви могли чути з різних ігрових новин. Напевно. От тільки його стандартне налаштування доступне всім. І безкоштовно. За один клац миші. А от його платна функція – це персоналізоване налаштування на основі знімків ваших вух, які є унікальними для кожної людини. Чесно кажучи, я не знаю, як це працює, та й навряд чи воно дає якусь принципову перевагу для значної частки гравців, які радше за все грають зі всякими геймерськими навушниками за $50. Однак повертаємось до аудіо у Black Ops 6. Звісно ж, ворожі кроки можна легко почути, якщо спеціально прислуховуватись до них на відносно невеликій відстані, з урахуванням активного геймплею, зі стріляниною та вибухами звідусіль. І так, є спеціальний перк ніндзя. Так, говориться як ніндзя, а не ніндзя. Досить полівановщини. Який робить гравця практично безшумним.
Проте і Трейарч дають протидію на протидію. Є спеціальна польова модифікація, яка повністю нівелює ефект від цього перка та суттєво посилює дистанцію та гучність ворожих кроків. Коротше, дуже крута штука, але реалізувати її наповну досить нелегко з зарахуванням динаміки гри, спавнів та певних її особливостей щодо польових модифікацій. Звісно, ви до цього моменту могли подумати: боже, ну нащо стільки розповідати? Хіба не можна було простіше і швидше це все якось? А я кажу: ні. Бо абсолютна більшість оглядів Call of Duty, якщо це тільки не канал, який спеціалізується на Call of Duty, що є досить популярними на Заході, пропускають дуже багато деталей, які дозволяють зробити об'єктивну чи суб'єктивну оцінку гри стосовно того, чого ви очікуєте від шутера такого рівня. Бо, попри дуже розповсюджену, особливо у нас фразу, що Call of Duty ніколи не змінюється, хоча там не змінюється переважно геймлуп, сама Call of Duty досить сильно відрізняється одна від одної. Бо інакше можна було б допустити, що Infinite Warfare практично не відрізняється від Modern Warfare 19, чи від Modern Warfare Duo, чи від Black Ops 6, що загалом є абсолютною нісенітницею. А я не хочу підтверджувати таку хибну думку і закликаю вас вимагати більшого від таких оглядів. Однак, давайте я продовжу пояснювати особливості мультиплеєра Black Ops 6. Одним із нововведень цієї гри є певна видозміна підходу до перків. Є як звичні захист від вибухових предметів, захист від тактичних гранат, стишення звуків, приховані від UAV і багато подібного. Проте є певні видозміни у їх комбінації. Якщо раніше перки ділились на слоти і відповідно мали власний кольоровий розподіл, наприклад, синій, зелений, червоний у Black Ops 4 чи червоний, синій, жовтий у Black Ops Cold War, то у Black Ops 6 вони все ще прив'язані до певного слота, проте вже навіть у рамках цього слоту вони розподіляються за кольором на червоні, сині та зелені. І з цим пов'язана додаткова механіка. Якщо гравець матиме 3 перки одного кольору, то йому автоматично буде нарахований певний спеціальний бонус, залежно від кольору тих перків. Наприклад, червоний Enforcer дозволяє швидше відновлювати здоров'я та прискорюватись від вбивства ворогів. Синій Recon надає уміння High Alert, що повідомляє, якщо на персонажа цілиться ворог, приховує мітки смертей ворогів для їх союзників, а також надає можливість бачити ворогів через стіни протягом короткого часу одразу після респавну. А зелений стратегіст дає бонусні очки за досягнення цілей, знищення ворожих скорострілків та екіпірування, можливість бачити все це через стіни, а також швидше, в обох сенсах, взаємодіяти з екіпіруванням та польовими модифікаціями. Виглядає досить цікаво, проте на практиці гравці зіткнулися з двома проблемами. Про одну говорили дуже гучно і довго, а про другу якось мимохідь згадують. Перша проблема, та яка велика, це, власне, можливість Recon бачити ворогів через стіни після респавну. І що це уміння, так само як і додатковий High Alert, взагалі нічим не контриться. І якщо на загальних мапах підсвічування ворогів на 2 секунди не є аж такою сильною проблемою, то от на малих мапах, а особливо на хардкорі, це створювало величезні проблеми, через що неможливо було ні сховатись, ні обійти когось з флангу, оскільки всі у всіх були на видноті за таких умов. І з моменту релізу розробники зменшили тривалість цього уміння з 2 до пів секунди на момент написання цього сценарію, хоча багато гравців вимагали взагалі прибрати цей ефект. Зараз ніби цей конфлікт налагоджено, принаймні частих скарг на це вже немає. Але залишилась менша проблема, що пов'язана зі скорострілками та тим, як уміння стратегіст доповнюється. Оскільки це гра від Treyarch, а тому тут логічно скорострійки, і навіть без можливості перемкнутись на кілстріки, як це було з 2 попередніми іграми серії. Втім, у Black Ops 6 скорострійки досить дорогі, та навіть для найдешевшого треба зробити 4 кіла, оскільки кіл дає 100 очок. На щастя, серед перків є зелений диспетчер у другому слоті, що зменшує вартість нелетальних скоростріків, а також червоний Bankroll, що надає плюс 150 очок скоростріків гарантовано після респавну.
Втім, для того, щоб їх поєднати і при цьому мати бонус за 3 перки одного кольору, доведеться активувати Joker Grid, який дозволяє мати один додатковий перк. А не так, як було у Black Ops Cold War, де дозволяло брати по 2 перки на кожен слот. Це було надто дисбалансно, відверто кажучи. Але спеціальність Strategist дозволяє отримати додаткові 50 очок за досить велику кількість додаткових дій. Наприклад, підбирання жетона, будь-чийого, знищення ворожого екіпірування, знищення скоростріку і так далі. І часто це просто йде подвоєння очок майже на рівному місці. Тобто підібрав жетон, отримав 50 плюс 50 очок. Знищив UAV, отримав 75 плюс 50 очок. Знищив ворожу сумку з боєприпасами, отримав 25 плюс 50 очок. І хоча за весь цей час не було практично жодного прямого ослаблення цієї спеціальності, проте було кілька суміжних послаблень. Від того, що вбивство ворога поруч з приманкою не дає більше жодних очок, так і те, що перк Dispatcher дає меншу знижку для UAV та контр-UAV, ніж це було на релізі. Втім, є ще одна деталь, яка суттєво впливає на те, наскільки швидко ви можете збирати очки скорострійків. Річ у тому, що у Black Ops 6, якщо ви поранили ворога, а того протягом короткого часу після цього добив ваш союзник, то ви отримуєте плюс 1 елімінейшн до своєї статистики. Та всі 100 очок скорострійків. Навіть якщо ви просто поранили його однією кулею через стіну з пістолет-кулемета на відстані в 50 метрів. Так, як ви могли б здогадатись, через все це вище згадане з кількістю бонусів та маніпуляцій з набиранням очок, досягнення скоростріків може варіюватись від дуже важко і аж до надзвичайно легко. Щоправда, знову ж таки, якщо тільки гра не надумає зараз спавнити ворога за вашою спиною, після чого той скаже Welcome to the club, buddy. з функціоналу, який певен буде мало хто використовувати, але дякую, що взагалі додали. Це режим театр. Тобто, по суті, демо-матчів, які дозволяють побачити прогресію матчу у майже будь-якій його точці в усіх сенсах цього слова. Хочеться показати якийсь класний момент, але не встигли записати на відео, просто відкрити театр та подивіться його відтворення. Підозрюєте якогось гравця у читерстві? Можете подивитись весь матч з його погляду. Востаннє такий функціонал був у Black Ops Cold War, бо оскільки гра базувалась на більш давньому рушії, в яких цей функціонал був дуже давно, ще, здається, за часів першого Black Ops. І для контрасту з такою приємною річчю, про яку, звісно ж, в вигляді гри не розкажуть, розповім дещо неприємне, а саме проблема, що для багатьох є ледь не номер 1. Розсинхрон. І цей саме розсинхрон стосується різниці у перестрілках в абсолютній більшості випадків. Напевно, такий показовий приклад. Я стріляю по ворогу, роблю 6 влучань по ньому зі зброї, а він натомість вбиває мене за 2 влучання з точно такої самої зброї, так жовав. Тобто, є різниця між тим, як перестрілка проходить для вас, та тим, як це виглядає зі сторони ворога. І нерідко трапляються випадки, коли смерть персонажа трапляється вже за стіною, у безпечному місці, бо через розсинхрон сервер надсилає такі дані занадто пізно. І через це дуже часто відбуваються фрустрації, оскільки складається враження, ніби гра навмисно погіршує твій ігровий досвід, бо ти стріляєш по ворогу, робиш багато влучань, а натомість помираєш за 2-3 кулі у відповідь. І тести деяких ютуберів, що вирішили трохи більше дослідити цю тему, показують, що навіть за практично ідеальних умов підключення до сервера та ігрових умов, цей самий розсинхрон може становити десь до 15-20%. А тепер уявіть, наскільки гірше може бути, якщо пінг буде не 2 мілісекунди, а 70 мілісекунд, і що це справжні ігрові умови, а не тестування пострілів по статичним цілям. Коротко кажучи, ви повинні також бути в курсі і про це. А також зауважу, що не існує жодного так званого skill-based damage, про який багато хто любить розводити паніку і зраду. Це просто показові дії розсинхрону, і на це можуть впливати як якість підключення до сервера,
які багато хто чомусь вимірюють у мегабайтах за секунду, так і на якість самого сервера. Отож, якщо підсумувати мультиплеєр Black Ops 6 на момент написання сценарію, то на вас очікує понад 20 мап, від непоганих і до, ну, таке собі, а також просто бійня у приміщеннях розміром з вашу мамцю. Середній асортимент зброї, комфортний гансміт з мінімальною кількістю штрафів, видимість ворогів на рівні «я краще буду реагувати на спалах, ніж помічу його голову, що стерчить за камінням», типовий набір перків із дещо дивакуватим балансом, стрілянина, де хедшоти практично не мають значення, а також завдання камуфляжів, що вимагає надзвичайно багато цих самих хедшотів. І все це приправлено так званою всенаправленістю, що дає плюс 5 очок стильності, але практичне застосування, що надавало б там перевагу, знайти там вкрай важко. І це ще без згадки всіляких дивакуватих штук, чого не було в попередніх іграх, починаючи з телефона, що видає вас на мінімапі, закінчуючи польовою модифікацією «Сплячий агент», що дає вам на півхвилини косплеїти шпигуна з Team Fortress 2. З найсоковитішою частиною Call of Duty я закінчив, хоча є ще одна його частина, яка для багатьох є не менш, а то і більш цінною. І це... Прихильники зомбі-режиму Call of Duty загалом не дуже задоволені тим, що вони отримали за останні 3 роки. Або 4 роки тому вийшов Black Ops Cold War, про яке у мене є окремий цикл відео на каналі. Vanguard Zombies через катастрофічно малу кількість часу на розробку було приречено на репутаційний провал з самого початку і не відновилось до притомного стану навіть після життєвого циклу Vanguard. МВ-Duo зі зрозумілих причин не мав зомбі-режиму, хоча певні концепт-арти були навіть до Modern Warfare 19. А у МВ-3 це перетворилося на МВЗ, яке дуже сильно базувалось на елементах DMZ із попередньої гри серії. І загалом прийнято було прохолодно, хоча воно змогло отримати свою невелику фанбазу, яке було більше розчароване тим, наскільки слабкою була підтримка цього режиму після першого сезону. А так, я вважаю, це був досить цікавий і навіть успішний соціальний експеримент в рамках зомбі-режиму та Call of Duty загалом. Навіть більше, ніж DMZ. Але Treyarch вирішили запевнити своїх старих і нових шанувальників, що у грі буде звичний раундовий режим. І багато як старих, так і олдскульно старих елементів по типу жуйок, і навіть спеціально визначеного касту персонажів для певних мап, для тої ж термінус. Втім, система операторів нікуди не ділась, і ви можете використовувати будь-якого доступного персонажа, але для більшої кількості монологоголосових реплік та діалогів доведеться обрати певних персонажів з касту. Коротше, розробники вирішили справді догодити всім, і це видно по дуже багатьох рішеннях. Наприклад, вперше в історії ввели режисерський режим, де гравців буквально вестимуть за руку по всім сюжетним лініям, аж до останнього босфайту мапи. Тобто буквально покажуть: візьміть те у тому районі, дійдіть сюди, зробіть те-то, захищайтесь, взаємодійте тут і так далі. І це, як на мене, абсолютно чудова можливість познайомити із сюжетом зомбі-режиму навіть тих, для кого це перша Call of Duty в їх житті. Бо інакше всі ці підказки можна просто замінити на пошук в YouTube, і радше за все вас привітає Hi guys, Mr. Waffles here. де він буде пояснювати, що треба робити по квесту. Я погано уявляю собі, як би це працювало для Black Ops 3 чи Black Ops 4 з їх-то вимогами до квестів. Так, ті ігри в цьому ключі геть недружні до тих, хто не готовий приділяти велику купу часу вивченню всякого обскурного. А так, підготовка до матчу практично не відрізняється від того, що ми мали у Black Ops Cold War. А саме, вибір будь-якої зброї на старті, вибір модулів для неї, спорядження, холодної зброї, польової модифікації та набору жуйок, як у Black Ops 3. З цими жуйками дуже цікава історія насправді. Якщо ви не знаєте, про що вони, то жуйки
у рамках саме Black Ops 6, це предмет, який можна отримати з відповідного автомата, що надає найрізноманітніші ефекти залежно від його раритетності. Є як досить звичайні рідкісні жуйки по типу телепортація у випадкову точку на карті і спавн посилення максимум набоїв, і аж до ультра-жуйок по типу отримати одразу всі можливі перки або гарантована диво зброя з таємничої скрині. Звісно, більшість подібного була у Black Ops 3, але принципова різниця між Black Ops 3 та Black Ops 6 у тому, що у другій грі буквально всі жуйки скінчені. Тобто у Black Ops 3 був певний набір базових жуйок, які будуть завжди доступні за будь-яких умов. А от у 6-й частині вони можуть закінчитись. Не сказав би, що це як щось дуже критичне, бо жуйки не є настільки необхідним предметом для успішної гри в зомбі, скільки радше елементом, що прискорює /оптимізовує ігровий процес до певного моменту. Тобто, якщо мені треба для сюжетного квесту отримати якомога більше перків, то я можу або витратити кілька раундів на збір есенції, щоб купити все необхідне, або застосувати ультрарідкісну жуйку, щоб отримати їх тут та одразу, і перейти до іншого важливого для мене кроку. І як доповнення у різниці між підходом Black Ops 3 та Black Ops 6, у другій грі один раз на кілька раундів можна отримати випадкову жуйку. Або навіть дві. Або ж зовсім рідко цілих 3 зараз. І це суттєво відрізняється від підходу з Black Ops 3, де гравці отримували рідкий девіній, за який вони могли створити найкращі жуйки. Проте і той процес був сильно рандомізований та пов'язаний з механікою рецептів, яка вже передбачає використання реальної валюти. Так, якщо що, і у Black Ops 6 можна придбати набір жуйок за Code Points, але це все ще краще у порівнянні з тим, як було раніше. Так, Activision дуже жадібна до грошей компанія, навіть без Бобі Котіка, проте нинішній підхід монетизації, вочевидь, влаштовує більшість гравців. Я не кажу за тих, хто взагалі обходить Call of Duty 10-ю дорогу через хибні суб'єктивні чи об'єктивні твердження, а також ті, які відповідають дійсності. Геймплей зомбі режиму Black Ops 6 максимально подібний до того, що було у Black Ops Cold War, крім певних змін. Наприклад, тепер зомбі на мапі можуть виконувати ті чи інші дії, і їх поява у тих чи інших місцях не є гарантованою. Це стосується виключно тих, що можуть трапитись по дорозі до Паке-Панч. Тобто, в одному матчі у цій машині може сидіти зомбі, а в наступному його та може і не бути. І на кожній мапі таких місць є вдосталь. Є як старі вороги, такі як Манглер чи Мерзота, а також нові – шкідники, паразити, в яких вони можуть зрідка еволюціонувати, і новий елітний бос Амальгама, а також з новою мапою з'явився і Доппельгаст. Наразі це всі вороги, не враховуючи особливих фінальних босів. Деякі елементи із Black Ops Cold War повертаються. Мотлох, який можна витратити на покращення рідкісності зброї, на крафт спорядження та скоростріків. Причому його тепер тільки один вид, а не 2, як було тоді. А деякі були перероблені. Відтепер модифікації набоїв, рівне як і покращення, здобуваються через арсенал. А щоб покращити бронежилет, треба купувати їх зі стіни за чималу суму. Броня відновлюється пластинами вручну, як у МВЗ, проте можна нести з собою не більше 3 пластин. Та й вони беруть на себе лише більшу частину шкоди, а не всі 100%, як у згаданій грі. Є також і цілковито новий контент, як от, наприклад, польова модифікація Dark Flare, а також перк Міллі Макіато. Щоправда, наразі відгуки про них не найкращі. Втім, це радше за все переважно через те, що без покращень вони не дуже вражають. А оці так звані покращення можна назвати переосмисленням подібного елементу зі все того ж Black Ops Cold War з його кристалами. Тільки якщо там бонуси надавались на практично все, від зброї до набоїв, і ці покращення були зазвичай числовими і перманентними, тобто умовні плюс 20% шкоди в голову, то от покращення пропонують суттєву видозміну багатьох предметів зомбі-режиму. Вони поділяються на великі та малі покращення і пропонують відповідно як щось принципово нове, так і більш просте по типу збільшеної тривалості уміння. Причому для кожного перка, польової модифікації чи набоїв можна вибрати лише по одному з такого. Бо знаєте, спільнота зомбі-режиму Call of Duty скаржилась, що от Black Ops Cold War взагалі наче для немовлят зроблене, воно аж настільки легке, що нудно.
то розробники взяли до уваги та зробили багато чого справді складнішим у порівнянні з вище згаданою грою. Особливо мемним був момент 30-го плюс раунду, де кількість манглерів кратно зростає, і вони своєю дистанційною атакою здатні одномоментно знищити неуважного гравця, навіть попри всі покращення, які він має. Це практично все, що я можу розповісти про геймплей зомбі-режиму Black Ops 6, крім одного дуже важливого аспекту. Це можливість збереження матчу. Тобто, якщо гравець має повне здоров'я і йому треба відлучитись більш ніж на 15 хвилин, то ви можете просто активувати збереження матчу, після чого завантажити цей сейф з початку того раунду, на який ви зробили паузу. Тобто, навіть якщо ви збереглись майже на кінці 15-го раунду, то гра поверне вас на саме його початок, ігноруючи все те, що було зроблено після неї. От раніше нічого подібного і близько не було, тож на цьому можна подякувати. А от за що подякувати точно не хочеться, це, знову ж таки, прив'язка гри до постійного підключення до інтернету, навіть у соло-режимі, а також обмеження паузи не більше, ніж на 15 хвилин за матч. На жаль, такі ми маємо компроміси. Втім, як на мене, це завадить досить малій частці гравців. Ті, які готові приділити декілька годин на один матч задля прокачки, досвіду чи чогось ще. Звісно, можна розповісти і про самі мапи, але це якраз той досвід, який нелегко передати словами. Бо наразі є 3 мапи. Термінус, що знаходиться на острові та темою якого є всякі біоексперименти, Ліберті Фолз, це звичайне селище міського типу, де зовсім нещодавно трапився зомбі-спалах, та Цитадель Дес Мортс, або ж Цитадель Мерців, де знову несподівано стається напад зомбі, проте вже в антуражі середньовічного містичного замку. Перша підходить до звичної фан-аудиторії, друга для більш казуальних гравців, яких виявилось на диво багато, речі за все через прокачку майстри камуфляжів, а третя для тої кор-аудиторії, яким подавай щось більш комплексне. І тому у відео, коли олдфаги заважають всім, я зробив додатковий акцент саме на тому, бо ті, хто називали себе кор-аудиторією зомбі-режиму, просто розвели зраду на рівному місці з дурних причин. Ну і хочеться промовити «Who's laughing now?» Наступний аспект, про який я хочу поговорити, не відноситься виключно до якогось з цих режимів, але все одно заслуговує окремої уваги. Перше. В налаштуваннях гри можна обрати всілякі функції з підсвічуванням ворогів, союзників, нейтралів тощо, із багатьма такими налаштуваннями. На жаль, це не працює у мультиплеєрові, але, як на мене, це було б теж досить доречно з урахуванням озвученої проблеми видимості ворогів. Та й загалом подібний функціонал доступності гри для аудиторії з певними вадами здоров'я – це хороший крок. Не певен, чи взагалі тут є конкретний вплив Microsoft, бо, наприклад, обведення персонажів було ще у сюжетній кампанії Modern Warfare 3. Але знаючи те, що у Microsoft є різні програми для полегшення ігрового досвіду для людей з вадами здоров'я, не здивуюсь, якщо щось таке і було. З іншого цікавого функціоналу для доступності – це автоматична взаємодія з перелазом через об'єкт, присіданням під об'єкт чи автоматичним бігом. Тобто, увімкнувши функцію в налаштуваннях, саме так, ви можете зробити, щоб персонаж автоматично виконував ці дії, та більш детально налаштувати ті чи інші елементи. Наприклад, ви можете обрати, щоб персонаж автоматично застрибував на невисокі об'єкти збоку чи ззаду, коли біжите на них. Або ж, щоб персонаж трохи нахилявся, коли він підходить до стіни, щоб імітувати зручну позицію. Це все можна увімкнути та вимкнути за бажанням. І хоча не є якимось геймченджер, але для багатьох це може спростити взаємодію з ігровим процесом, особливо для власників контролерів. Друге, вперше за довго років можна видозмінювати інтерфейс у бою, до того ж з найрізноманітнішим положенням тих чи інших його елементів. І це стосується як мультиплеєра, так і зомбі-режиму. Я кажу вперше за довго років, бо є приклад Call of Duty Mobile, де такий функціонал є, як і у багатьох шутерах на мобільні пристрої. Хоча воно чомусь у мене не працює, бо попри зміни скидає все до стандартної розкладки.
Однак розробники тут надали багато можливостей для видозміни багатьох елементів. Наприклад, можна змінити прозорість інформації про зброю, екіпірування, мінімапу, кілфіт, медалі і так далі і тому подібне. Можна навіть зробити таким чином, що у гравця не буде жодної інформації на екрані, навіть не бувши у режимі хардкор. Напевно, єдиним недоліком всієї цієї системи є те, що на Codenext розробники, здається, заявляли про повну доступність кастомізації елементів інтерфейсу, тобто можливість змінювати їх максимально довільно, як у Call of Duty Mobile. Проте в результаті ми можемо обрати лише один з багатьох, але все ж пресетів. Можливо, пізніше цей функціонал стане доступним, або ж так і залишить до кінця життєвого циклу Black Ops 6. В будь-якому випадку це вже чималий крок вперед для зручності. Третє, і це суттєво менше впливає на відчуття від гри, але теж справляє враження. Це її музика. І в цій грі вона чудова, як і завжди. Послухати всі мелодії сюжетної кампанії, мультиплеєра та навіть зомбі-режиму ви вже можете на Spotify, або, радше за все, і на інших популярних ресурсах без урахування YouTube Music. Втім, саме через велику їх кількість мені було суттєво важче обрати щось таке, що прям справді подобається і готовий прослуховувати його подовгу. Тобто, це не проблема якості, скільки кількості, бо вибір аж занадто різноманітний. Головна тема сюжетної кампанії максимально подібна до теми першого Black Ops. Головна тема мультиплеєра чудова, хоча, як на мене, не досягає рівня епічності Black Ops Cold War, та навряд чи стане культовою, як Black Ops 2. Хоча тут важко взагалі знайти головну тему гри, яка була б такою ж культовою. А головна тема зомбі-режиму Damned 7 теж дуже чудова. За підходом нагадує Damned 5 із Vanguard. Так що Джек Волл та Джеймс МакКоулі разом з Брайаном Тьюї цілковито впоралися зі своїм завданням. Варто також згадати і за групу Roams, які теж взяли участь у розробці певних композицій до Black Ops 6. І як показує кількість прослуховувань на Spotify, саме музика з їх участю є найбільш популярною в альбомі. Це, власне, головна тема мультиплеєра Raining the Fire, а також дві композиції, що пов'язані з дуже особливою місією сюжетної кампанії – Мерзота та виконавчий директор. Думаю, для них це репутаційний успіх, без образ щодо інших композиторів, що доклали руку до інших композицій, і яких я не згадаю.
Особливим пунктом щодо музики, втім, стоїть питання навіть не музика головної теми зомбі-режиму, а особливими піснями мап цього режиму. Бо, наприклад, у МВЗ таких взагалі не було, як у Vanguard Zombies, а у Black Ops Cold War тільки 2 мапи з 4, без урахування додаткових режимів, мають власні особливі пісні. Це «Самий» та «Загублено». І, на щастя, Кевін Шервуд, що займається цим питанням, не тільки не підвів очікування, а навіть і перевершив їх піснями «Чи чуєш ти мене? Заходь» у виконанні Меган Райс, знищити щось прекрасне у виконанні Крістіни Скабія, та рап у виконанні Вікі Псаракіс. Я їх перевірив, за ними немає практично жодних політичних зашкварів. Крім моменту співачки Крістіни Скабія, де її команда планувала виступити на Росії та Білорусі десь у 2021 році, але вирішили перенести виступ на травень 2022 року. І, як ви розумієте, ніяких виступів там не було і сподіваюсь, що не буде. Так що нічого страшного там немає. Кумедно те, що головна пісня так званої непопулярної мапи Liberty Falls має більше прослуховувань, ніж пісня мапи, на яку типу так очікували фанати зомбі-режиму. Так, я розумію принципову різницю у жанрах і темпоритму, але все одно кумедно. Бо на цих людях я формував окрему увагу у відео, коли олдфаги шкодять всім. Четверте, це для багатьох теж не менш важливо за геймплей – прогресія. Типовий оглядач приділив би їй, максимум 2-3 речення, де типу граєш, підвищуєш рівень персонажа і зброї, відкривається доступ до нової зброї та на модулів відповідно, і так далі, і тому подібне. І це, власне, правда на 90%. Але залишаються ще 10%. І ті самі 10% – це система престижу. Якщо ви приєднались до Call of Duty десь з Modern Warfare 19 /Warzone, то знаєте про престиж лише із Black Ops Cold War та Vanguard, де він був у форматі сезонного престижу. Тобто з початком сезону всі починають з першого рівня і намагаються здобути якомога більше досвіду для якомога вищої цифри, щоб потім з новим сезоном повторити все наново. У МВ-Дуо та МВ-3 престижем було лише певне обмеження досвіду, яке надавало незначні бонуси та також обмежувалось сезоном, де новий сезон надавав лише 200-250 нових рівнів поверх чинного. Але у Black Ops 6 діє самий, що не є класичний престиж, з урахуванням поправок на всі можливі зміни за цей час. А саме після здобуття максимального 55-го рівня, насправді 56-го, оскільки треба ще підвищити його на максимум, гравцю відкривається можливість для переходу на престиж. Перехід на престиж означає, що його прогресія буде скинута на перший рівень, тобто наче він розпочинає з першої години знайомства з грою, за виключенням того, що тепер він всюди матиме відповідний значок першого престижу. А також отримує відповідний жетон, завдяки якому він може розблокувати будь-який предмет з прогресії та використовувати його надалі. І це ще без урахування різних нагород і досягнення певного рівня у рамках кожного престижу окремо, що додатково підігріває мотивацію спробувати це. Звісно, ця річ є максимально опціональною, і кожного разу при спробі активувати його
вас 2 рази попереджатимуть про те, що це таке і які має наслідки. І навіть для того, щоб активувати цей саме перехід, необхідно затиснути клавішу на кілька секунд, що майже унеможливлює будь-яку випадковість переходу на престиж. Тобто це буде саме усвідомлений вибір. Тобто гра пропонує престиж як зі золотої епохи Call of Duty, починаючи з Call of Duty 4 Modern Warfare. Втім, я не дарма зробив додаткове зауваження з урахуванням поправок на всі можливі зміни за цей час, бо є одна досить відчутна різниця у порівнянні саме з класичним престижем. Річ у тому, що якщо гравець має будь-яке креслення зброї, саме спеціально створене, а не створене саме гравцем, то гравець завжди матиме доступ до цієї зброї. Це суттєво спрощує прогресію щодо доступності зброї, бо інакше було б досить неприємно гравцю дізнатись, що він не може використати креслення для кулемета, яке він отримав з платного набору, бо перейшов на престиж і не досяг відповідного пізного рівня прогресії. Власне, тому це і було таким чином зроблено, щоб таких випадків не було. Звісно, це може викликати суперечки в дусі «це ж pay to win», але це не pay to win, скільки радше pay to keep progress. Та і ця скарга не має сенсу, оскільки певну кількість креслень зброї можна отримати з місцевого Battle Pass. Ой, до речі, щодо самого Battle Pass. Treyarch вирішили відмовитись від мапоподібного стилю на користь більш звичної лінійної прогресії, за виключенням того, що це не прям максимально прямолінійна прогресія, як це було у MV19, Black Ops Cold War та Vanguard, а з більшою варіативністю, оскільки гравець може розблокувати будь-яку нагороду в межах доступного розділу. Коротко кажучи, це як поєднання 2 попередніх стилів водночас зі збереженням переваг обох. Хоча це має значення лише якщо ви приділяєте Call of Duty не більше, ніж, скажімо, 50 годин на місяць, що насправді досить немало як для однієї гри, якщо так подумати. Та і контент, представлений там, виглядає більш зухвало та цікаво, ніж це було раніше. Так, я розумію, що для багатьох з вас певна імерсивність має значення, але це все ж аркадний шутер, а не мілітарі-симулятор, яким намагались деякі представити MV19 та MV2. А тому всякого роду дичина у Call of Duty просто неминуча. Особливо, якщо врахувати, що у середньостатистичного гравця Call of Duty пам'ять як у золотої рибки, і вони наче не знають про існування дивних скінів ще задовго до MV19. Ну і емоції у Black Ops 6, прямо як у Black Ops 4. Не те, щоб я був проти цього, але я більше прихильник особливих анімацій рук, як у Black Ops Cold War, ніж те, що ми маємо зараз. Одразу скажу, що про Warzone мені особисто казати практично нічого, оскільки я у нього майже не граю з часів так званого Warzone 2.0 Season 1. Так що все подальше щодо цієї гри, сказане мною, є збірником стверджень інших авторів, що приділяють Warzone суттєво більше часу. Багатьом, звісно, сподобалось повернення до класичного рюкзака, тобто його відсутності, як це було в оригінальній Warzone протягом 3 років. Тобто вже не вдасться мати при собі 10 димових гранат чи по 5 кілстріків, чи будь-яку іншу геть нетипову комбінацію предметів. Wow. Wow. This is just crazy. Також до гравцям до вподоби нові жилети, що збільшують максимальну кількість боєзапасу чи бронепластин, омні-мувмент загалом, а також нескінчений тактичний спринт під час бігу з ножем. І хоча нова мапа Зона 99 загалом оцінюється досить позитивно, хоча радше тут більше позитивно, ніж негативно. Проте гравці скаржаться на те, що нерідко там буває забагато динаміки. Тобто, так, гравці скаржаться, що нерідко там взагалі не дають перепочинку, бо щойно завершуєш одну перестрілку, а за рогом тебе чекає вже друга, а за цей час команда першого гравця йде тобі мститися.
Втім, це не найбільша проблема цієї інтеграції Warzone. По-перше, Урзикстан повернули до його початкового виду, тобто всі ті зміни на мапі, що були протягом 12 місяців, були скинуті. Здавалося б, нічого критичного, але більш освічені гравці кажуть, що це насправді ознака надто великих змін. Бо попри те, що останні 3 гри серії використовують практично один і той же рушій, проте між ними є принципові відмінності. І всі ті якісні зміни, що зробили Sledgehammer Games разом із Raven Software протягом життєвого циклу МВ3, практично всі вони були стерті з інтеграцією нової Call of Duty до Warzone. Особливо сильно скаржились на звук, що воно досить сильно зламане, а найбільш зламане воно у плані пріоритизації звуку. Наприклад, гравець може дуже добре чути свої кроки та реверберацію своїх же кроків від стіни, що створює враження, ніби за стіною знаходиться ворожий гравець. Або гра вважає, що кілстрік, який спрацьовує за кілька сот метрів від гравця і не являє тому жодної загрози, є вкрай важливим сигналом, щоб той почув його, наче воно зовсім неподалік і перекрило з собою інші важливі поруч. Коротко кажучи, зі звуку Warzone повний. Тож здорово, я Безлад. По-друге, і це не менш важлива для багатьох проблема, це розсинхрон. Цей самий розсинхрон проявляється у такій ситуації, що я вистрелюю по ворогу весь магазин, а він вбиває мене за 3 кулі зі свого пістолета. Або типова ситуація, коли гравець вмирає, вже відійшовши за кут стіни. І насправді нерідко подібні розсинхрони трапляються і в мультиплеєрові Black Ops 6. Настільки нерідко, що багато хто почав розводити зраду про skill-based damage, де в одних гравців зброя наносить одну шкоду, а у других точно та сама зброя за все тих же обставин іншу, часто суттєво меншу. Звісно, це все дурниці, але вони виникли через таку недурницю, як розсинхрон. І щось мені підказує, що це не тільки сукупна проблема якості зв'язка користувача сервера та технічні проблеми самого сервера, а й результат вище згаданого технічного відкату назад. І що таким чином втрачені не лише контентні чи геймплейні зміни, але й технічні, що забезпечували більш-менш стабільний та зрозумілий ігровий досвід. Враховуючи, що скоро наближається зима, зимні канікули, Різдво і всяке таке, і відповідно розробники гри, принаймні значна частка з них, підуть у відповідну відпустку, на мою думку, не варто розраховувати на суттєве покращення ситуації, ніж до початку другого сезону. Якщо тільки не змусять студії Sledgehammer та Raven знову прибирати це місиво. А таке цілком реально, зважаючи на те, що їм доводилось робити останніми роками. По-третє, і для багатьох це не менш критичне питання, ніж технічні проблеми у грі, це використання SHI, або ж коректніше казати GAI, Generative AI. І це питання постало перед грою насправді ще з минулого року, тобто ще до офіційного анонсу гри, а саме – у вакансіях Treyarch на певні посади зазначалося, що особа серед звичних вже аспектів відбору претендентів повинен вміти користуватись засобами генерації зображень та доопрацьовувати їх. Звісно, це людей дуже насторожило, хоча ніхто не розумів, що ми отримаємо в результаті. А в результаті отримали те, що, наприклад, чимало екранів завантаження, яке пропонує гра, в тому числі її у платних наборах, є згенерованими. Як це визначають? По певним візуальним артефактам, які відтворити вручну було б вкрай непросто і, відповідно, недешево. Поки що це всі приклади, де можна 100% стверджувати про використання генеративного шиї у Black Ops 6. Звісно, до цього багато людей скаржились, що ті чи інші візитки теж згенеровані, особливо зі звабливими дівчатами. Але це вже, як на мене, більше походить на параною та бажання знаходити те, що вони й шукають, навіть якщо там нічого такого не було. Втім, певний прецедент ми вже маємо, але є дещо важливіше. Річ у тому, що з перезавантаженням першого сезону до зомбі-режиму додали нову мапу Citadel des Morts, про це я вже згадував. Однак разом з цим голос персонажа Сем, Джулі Неттенсон, був повністю змінений на невідому особу. Як то кажуть, заднім числом. Тобто ця зміна була не анонсована та автоматично затвердилась на 2 інші мапи – Liberty Falls та Terminus.
І воно звучить без образ до акторки на заміну, якщо там справді брала участь саме людина, але це явний регрес у порівнянні з тим, що ми мали до цього. Тобто тут річ навіть не в голосі, а в інтонаціях, та як це поставлено. Successful candidates will read and follow trial instructions to the letter. And boy, do I feel super pedantic today. Successful candidates will read and follow trial instructions to the letter. And boy, do I feel super pedantic today. Minimum trial success criteria achieved. Minimum trial success criteria achieved. Upgrading trial reward, keep it up. Upgrading trial reward, keep it up. Despite your obvious deficiencies, you succeeded against all odds. Organic life really is amazing. Despite your obvious deficiencies, you succeeded against all odds. Organic life really is amazing. If my algorithms allowed, I would dispense greater rewards. Alas, I am a slave to my programming. If my algorithms allowed, I would dispense greater rewards. Alas, I am a slave to my programming. This trial will evaluate specific skills, as well as several classified criteria. This trial will evaluate specific skills, as well as several classified criteria. You must be so proud of the minor success you are experiencing. You must be so proud of the minor success you are experiencing. My expectations were low, and yet you have met them. My expectations were low, and yet you have met them. My programming dictates I inform you that the highest trial tier reward has been unlocked. My programming dictates I inform you that the highest trial tier reward has been unlocked. І ця зміна, радше за все, зачепить не тільки цю акторку озвучування, а й практично всіх сюжетно важливих персонажів зомбі-режиму. Цього і, можливо, подальшого. Річ у тому, що практично всі їх актори озвучування приєднались до спілки SAG-AFTRA, протестного руху, мета якого на цей конкретний момент – дати захист акторам озвучування щодо несанкціонованого використання їх голосів для генеративного шиї. Тобто, до цього моменту, коли це питання ще не вирішене, власники відеоігрових компаній від Activision, EA і закінчуючи Take-Two чи Disney Character Voices International можуть затвердити використання голосових записів того чи іншого актора озвучування, щоб на основі цих записів натренувати генеративний шиї для, власне, озвучування того чи іншого персонажа, не залучаючи актора озвучування. І з усіма можливими й теоретичними юридичними аспектами. Для нас, як споживачів, це в результаті може привести до, власне, перекладу вище. Це, як на мене, куди більша проблема, ніж згенеровані картинки для екранів завантаження, які все одно більшість, напевно, і не використовують. Принаймні, зараз ми досягли певної межі правдивості генеративного шиї, бо воно навряд чи зможе створити текстуру. Не просто саму картинку текстури, а й відповідний формат текстури з усіма елементами по типу глибини і так далі. Набір анімації, якісно збалансовано по полігонах 3D-модель тощо. А от озвучка може постраждати в першу чергу, хоча особисто я теж сподіваюся на опенсорсні та якісні подібні рішення, щоб мати можливість допомагати українським авторам транслювати свої думки та позицію на іноземну аудиторію через озвучку, а не тільки через субтитри. Ну й останнє питання, що пов'язане з грою, це спосіб її використання. Звісно ж, оскільки вона доступна у підписці Game Pass, наполегливо рекомендую користуватись саме цим способом, оскільки він суттєво дешевший, особливо з урахуванням регіональної ціни. До того ж, підписка дає можливість грати не тільки в Call of Duty. Та й купувати Call of Duty як таку – це хіба що для тих людей, як я, хто готовий витрачати сотні годин на цю гру протягом 12 місяців.
бо сума у 3000 гривень все-таки дуже значна. Особливо у наш час та з нашою економікою. Треба було брати одразу на передзамовлення за 2500 і не викабелочуватися. Та і ясна річ, що майже 70 мільярдів доларів, які були витрачені Microsoft на придбання Activision Blizzard, без урахування всіх витрат на судові тяганині по всім станціям, треба якось відбивати. І бажано з максимумом прибутку, з мінімальним, ні, не витратами, а радше з мінімальними репутаційними ризиками. Бо вони зможуть суттєво більше похитнути прибуток у довгостроковій перспективі. Та й у Battle Pass більше немає бонусних кодпойнтів, як це було з 2019 року. Як то кажуть, сум, журба, настала епоха зубожіння. Зате всякі дивакуваті скіни у магазині Call of Duty одразу з першого сезону, що насправді відносно добре, бо не доведеться чекати на щось справді цікаве і екстраординарне до 4-5 сезону. І ні, не дивитися таким скінам в цій грі. Подібна дика аркадність присутня у серії з часів Advanced Warfare. Якщо для вас таким не є камуфляж у вигляді запеченого бекону з Black Ops 2, який можна було придбати за $2. От, напевно, все найважливіше, що я хотів сказати про гру. Я спробував зачепити всі важливі, на мою думку, аспекти як самої гри, так і її вмісту. З поясненням того, чого справді варто чекати від Black Ops 6. Бо тоді, інакше, напевно, ви могли б подумати, що ця гра практично нічим не відрізняється від, наприклад, Modern Warfare 2. І це була б дуже велика помилка. Загалом, гра мені подобається. І цікаво буде подивитись, що приготували розробники нам на ці 12 місяців. Окрім виправлення очевидних технічних проблем. Звісно, це може прозвучати надто пихато чи наївно з мого боку, але у цієї гри є всі шанси стати, так би мовити, найкращою Call of Duty в історії франшизи. Знову ж таки, з урахуванням всіх її аспектів і за умови покращення технічного стану, змістивши з цього умовного п'єдесталу Black Ops 2. Всі посилання на матеріали, в тому числі канал про Call of Duty українською, Steam-посібник з перекладом всіх оновлень Black Ops 6 та багато чого іншого я залишу в описі відео. І мене не дуже турбує, що на канал з новинами про Call of Duty за 2 роки підписано лише 40 людей. Ви просто навіть не уявляєте, наскільки велику ідейність треба мати, щоб таким займатися подовгу. А може, і взнаєте.